Один з найвідоміших мексиканських гуртів Тіто ен Тарантула 12 червня виступав в Києві. Гурт, що набув великої популярності завдяки тарантиновському фільму «От заката до рассвета», вже не вперше відвідав Україну. Цього разу їх запросили з нагоди відкриття клубу «Route 66». Завдяки вищезгаданому фільму за гуртом тягнеться імідж таких собі слизьких типів. Проте, на відміну від розповсюджених чуток, учасники гурту не напивались текілою перед концертом та не чинили погромів. Окрім гітаріста, інші музиканти навіть не виходили з гримерки і постали перед публікою лише на сцені. На той час в залі було дуже спекотно, як в прямому, так і переносному значенні. Гурт на фоні намальованого за сценою Гранд Каньйона виглядав дуже органічно. Взагалі всі учасники Тіто ен Тарантула – якісь дуже типові персонажі. Вокаліст Тіто миттєво впізнається завдяки кліпу After Dark. А гітарист Стіві виглядає ніби мексиканський жебрак, що поповнює свій гардероб, стягаючи одяг з п'яних ковбоїв, що сплять біля дверей салуна. Певною мірою здивував той факт, що найвідоміша, принаймні для українського слухача, композиція After Dark пролунала посередині, а не наприкінці концерту. Хоча, звичайно, їй була приділена особлива увага із боку гурту. Під час виконання невмирущого хіта на сцену особисто вокалістам гурту були запрошені дівчата із зала задля гарячих танців. Пітона, як у фільмі, щоправда, так і не дочекалися, але присутні і тим були задоволені. Дехто навіть встиг сфотографуватися із гуртом прямо під час цього імпровізованого музичного дебошу. Цікавим є й той факт, що трек After Dark був записаний гуртом ще у 1990 році, а популярності набув лише у 1996-му із появою на екранах вампірського трилеру «От заката до рассвета». Ось вона сила кінематографу. Прийнято сравнювати, що Росія – це Америка, а Україна – це Мексика. От знаходять ли вони таке сходство? Дуже схожі, в першу чергу завдяки дорогам. Також Україна дуже подібна до Мексики, оскільки дівчата у вас такі ж гарні і також люблять танцювати. А чоловіки, як напиваються, то люблять битися. Після основної частини концерту відбувся незмінний у таких ситуаціях вихід на біс та виконання пісні з не менш знаменитого фільму «Десперадо», до музичної доріжки якого також доклав руку гурт «Тіто ен Тарантула». Тож кожен, хто навіть і знав із творчості гурту лише дві композиції, лишився задоволеним та із фото на пам'ять.